Запрошую для доповіді народного депутата України Олега Валерійовича Ляшко. Прошу. Олег Ляшко, Радикальна партія. Люди, які виступали переді мною, колеги депутати, вони вже наголосили про те, що ми сьогодні можемо цей день бути або історичним, або це може бути днем української ганьби на сотні років вперед. Я думаю, що і представники партії регіонів, і представники опозиції усвідомлюють.